Доброго ранку! Знову з вами я і є... І Вікторія. Вітаю! У ефірі новини, що наближають вихідні. І нарешті я знову з вами. Нарешті. Анонсований телеміст російським пропагандистським каналом «Росія-24» та українським «News One» під назвою «Треба поговорити» скасували. Черговий міст, на який Росія виділила купу грошей, знову провалився. Цей одразу зірвався, а от в Керчі може зірватися при першому штормі. Взагалі більшість українців вважають, що до телемосту під назвою «Треба поговорити» спочатку треба провести телеміст, треба повернути окуповані території та треба компенсувати усі матеріальні збитки. Хоча, враховуючи правдивість російських телеканалів, у них телеміст таки відбувся. Там знову наговорили про Україну всяких небилиць. На українському каналі, що планував цю аферу, пояснили, вони хотіли дати поспілкуватися двом сім'ям з Росії та України, що не бачилися 5 років. Українці одразу здогадалися, про які дві сім'ї йде мова. Одна з Ростова, інша зі страусиної ферми під Києвом. Детальніше про телеміст дивіться в рубриці «Очевидець». Реконструкція українського дому в Києві під офіс президента України коштуватиме до 300 мільйонів гривень. Робитимуть це близько 9 місяців. Перше питання, яке приходить в голову після цієї новини – нафіга? Друге – реально, нафіга? Якби в старій будівлі адміністрації жила теща Зеленського, всі б тоді зрозуміли. Взагалі ніяких грошей не шкода, аби тільки з'їхати швидше. Саш! Ну, не знаю, що там вони роблять з цим переїздом, але факт того, що результат буде через 9 місяців, натякає, що нас знову хочуть... Саш! Враховуючи, що офіс президента України скорочено звучить як ОПУ, то тоді виходить, що 300 мільйонів в ОПУ? Найсексуальніший український прем'єр Володимир Гройсман. А я? Ти ж не прем'єр. Заявив, що «Нафтогаз» повинен відкликати всі свої позови проти держави. В разі відмови пригрозив звільненням. Володимир Борисович так сміливо ставить ультиматум, наче в нього вдома електрична піч, або його ця ситуація так дістала, що він більше не може терпіти. Володимире Борисовичу, українці на вашій стороні. Ну да, він же прем'єр. Експерти назвали сезон відпусток головною загрозою явки виборців на позачергових парламентських виборах. Виходячи з цього, ЦВК вже готує підвищення явки. Зроблять додаткові виборчі дільниці просто на пляжі. Тому не дивуйтесь, якщо замість кабінки для переодягання на пляжі ви побачите кабінки для голосування. Або вам запропонують проголосувати за відкріпним, просто біля басейну. В Одесі встановили всеукраїнський рекорд за кількістю кандидатів в нардепи. В одному з округів зареєструвалося одразу 50 кандидатів. О! Чекаємо на нові рекорди. Роздачі гречки, рекорд з кількості концертів і рекорд зі зроблених пустих обіцянок, які ніхто ніколи не виконує. Прем'єр Володимир Гройсман заявив, за 5 років усі обласні центри України з'єднають високоякісними дорогами. Нарешті! Нарешті люди з Миколаєва будуть їздити до Одеси не через Київ. Це гарна новина. Якщо збудують дорогу, то моя мама зможе частіше до нас приїздити. Володимире Борисовичу, ви ж прем'єр? І в мене до вас, як до прем'єра, особисте прохання. А ви можете зробити до Запоріжжя дорогу в останню чергу? Дуже хочеться декілька років спокійно пожити. Аналітики підрахували, що третина з чинних нардепів йде знову до Верховної Ради за списками різних партій. Та ти що? Ну, як кажуть у Раді, один раз не депутат. Якщо взяти до уваги, що на вибори знову йде та третина депутатів, яка ніколи не відвідувала засідання, то можна сказати, що в нас буде повністю молода та недосвідчена Рада. Спочатку 2019 року НБУ вилучив і утилізував непридатні для використання купюри на суму понад 23 мільярди. Але це копійки порівняно з тим, скільки грошей було утилізовано на передвиборчих перегонах. У Києві на станції метро відкрили прозорий офіс поліції. Тепер поліція сподівається на винахід прозорих грошей. Ну, щоб через прозорі стіни не було видно, як вони беруть хабарі. Чоловіки, нарешті це сталося. Знайшли спосіб, як випити пивка, щоб жінка не бачила. Thank you.
щоб жінка не бачила, що чоловік п'є пиво, потрібно просто сказати їй пін-код від карти і відпустити на шопінг. Детальніше дивіться далі. Що? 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 Який шопінг? Давай мені пін-код. Жлобяра. Доброго ранку. Ховатись від жінок чоловіки тренуються ще з самого дитинства. А потім переходять на новий рівень і вчаться робити заначки. Навіть із малим фінансуванням українські лучники виграли срібло на етапі Кубка світу. Шотландець надягнув весь одяг на себе, щоб в аеропорту не платити за надмірну вагу валізи. Ми продовжимо тему білбордів і покажемо, як їх бачимо ми. Гарна і розумна жінка на плакаті – це запорука успіху. Треба писати досить очевидні речі. А іноді просто правду. Одна змінена літера і все. Програма на борді. А як вам такий слоган? Без гриму і одягу більшість кандидатів виглядає ось так. Зараз усі обговорюють телеміст, після якого в українців телевізори були б у такому стані. Детальніше про телеміст поговоримо далі. На днях розгорівся скандал через телеміст між Україною та Росією. До слова сказати, це вже не перший міст між Росією та Україною, через котрий розгорається скандал. СБУ розслідує цю справу. У замаху на держзраду підозрюється телеканал News One. Як сказали б на телеканалі Інтер, блін, на їх місці мали бути ми. У нас в студії працівник секретної спецслужби Євген Кхенко. Вітаю. Дивне у вас якесь прізвище. Це конспірація. Я не про все тут можу говорити. Вони кажуть, що просто хотіли поговорити. А чому взагалі такий скандал? Є багато способів поговорити. Скайп, вайбер. Взагалі могли б сюди приїхати. Ну, там же всі нев'їзні. Могли б просто на митниці стояти та тупо кричати пропаганду в наш бік. Парубій закликав СБУ негайно відреагувати на порушення законів телеканалом. А, так ось що він сказав. Бо в нас шифрувальники вже третій день не можуть розібрати. Думали, то якийсь шифр новий. Ну, кажуть, що цим мостом планували скористуватися пропагандисти. Угу. Ми їх просто називаємо гандисти. Ну, а який план був у спецслужб? Чіткий. Вони починають телеміст. Ми заходимо в студію. Баці, морди, понад одного, лапи вгору, мандарі на стіл! На! Так ось навіщо було його проводити. Ну, ми розраховували, що з того боку прийде, а з нашого боку переможець битви екстрасенсів. Ну, наш загіпнотизував би його, і все, Крим наш. Керівництво каналу стверджує, що там не було б ніякої політики взагалі. Звісно. Ми б сиділи в залі та уважно за цим слідкували б. Ви? У залі повинні були сидіти абсолютно випадкові люди. Звісно. У залі сиділи б абсолютно випадкові агенти ФСБ з їхнього боку та абсолютно випадкові агенти СБУ з нашого боку. Випадкові люди. Ну, а почекайте. А взагалі, кому був вигідний цей проєкт? Цього я не можу сказати. Ага. Але по секрету вам натякну, що все це замовив Чук. А з цієї сторони мав бути ведучим Лахов, так? Він агент. Матіо Лахов, який, чий агент? ФСБ? Він агент СБУ. Ого. Ходять чутки, що він... Ей, думаєте, такого б взяли ФСБ? А, ну так. Туди ж беруть тільки расів, так? І філів. Слухайте, а були якісь непорозуміння, коли ви взялись за цю справу, а? Кличко дуже перелякався. Як завжди переплутав, думав, ми за шулявський міст взялись. Слухайте, а ви не хочете провести телеміст? Ні, дякую. Нам подобається балакати виключно з українцями. У нас в студії був працівник СБУ Євген Кхенко. Просто в нас ціла студія СБУшників є, і ми не знаємо, куди її тепер приткнути.
Ну, хоча б маленький телемостик, а? Ні-ні-ні. Отакий. Ні, ідіть кудись там до інших хепарів, на якийсь News One плюс News One там здуйте. Ха, я бачу, ви теж навчились конспірувати. Да ні, це я, походу, від вас кашель підчепив. Та що ж так? Це морозиво. Таке. Посіб конспірації. Лежався морозиво і потім все. Таке. Ну, то йдіть собі. Не можу. Вчені встановили, що сон з увімкненим світлом чи телевізором негативно впливає на вагу жінок. Так ось чому я така товста? Отже ж... А я скільки раз тобі говорив, вимикай світло. От зараз би тобі не прийшлося по спортзалам бігати. А ти мені все одно, мені страшно. От чому так виходить. Телевізор дивляться чоловіки, а набирають вагу жінки. Бо чоловіки дивляться політичні новини і компенсують цим усе, зрозуміла? А новини тут до чого? Та як це до чого? Ми дивимося і нервуємо, висловлюємо телевізору все, що ми думаємо про політиків. І таким чином спалюємо зайві калорії. О, значить треба тобі йти за новими речами на пару розмірів менше. Навіщо? Бо скоро ж вибори, можеш дуже схуднути. Це точно. Дивіться далі нашу відеорубрику. Вона, може, калорії не спалить, але посміємось від душі. Продовжимо. За тиждень вибори, але не всі депутати потраплять до Ради. Не пустять законно, підуть на чорний хід. Будуть і такі депутати, яких силою доведеться витягувати з ради. Деякі будуть забирати в людей те, що давали перед виборами. А декого за вуха не відтягнеш від бюджету. Будуть і такі кандидати, які одразу ж розпочнуть підготовку до наступних виборів. А от усім, кого виберуть, доведеться пройти нелегкий шлях змін. А ніхто не казав, що буде легко. Але з чіткою стратегією можна побудувати гарну країну. Це були усі новини на сьогодні. А я нагадую, що зараз ажіотаж приблизно 10 чоловік на місце, і тому треба бути уважним в своєму виборі. Нічого собі! Це так усі хочуть потрапити на наш концерт в Одесі, і ми маємо обирати, хто буде його дивитись? Я взагалі-то про вибори в Верховну Раду говорив. Ну, там нехай собі. А ми, щоб усіх вмістити, завтра відкриваємо продаж додаткового концерту. Ого, у нас додатковий концерт? Так. Додаткового концерту в Одесі. До зустрічі, друзі. Побачимось. Саш, а нашим глядачам ніхто гречку перед входом не роздає? Ні, вони самі приходять. Дякувати Богу. Хоч на якийсь шоу люди самі приходять.